Нам привезли 173 301 бюлетень. З запасом плюс 0,5% до загальної кількості виборців, яка є орієнтованою з держреєстру. Всі дільниці розпочали вчасну роботу, заспівали гімн, відзвітувалися нам, скільки виборців внесені у список, скільки по НСП, тобто неспроможних голосувати на дільниці, а голосують на дому. Кількість виборців у списку на початок голосування, вже за даними голів дільничних виборчих комісій, станом на 8 годину ранку – 169 856. І в ту цифру включено 1167 на дому, тобто за місцем перебування. Порушення не зафіксовані, там були такі дрібні порушення, контрольний лист, коли кидали, поставили, не поставили печатку. То просто повторно ще раз кинули контрольний лист, і підписалися і поставили печатку. Це спостерігачі склали акт, тільки думаю, що це не є грубе порушення, повторно просто написали, це все було ще перед початком голосування.